Тарас пане Тарасе, Висоцький. раді вас вітати знову. Тож давайте продовжимо нашу розмову. Вітаю. Ви чуєте нас, так? Отже, повертаємось так, до мого чую. Запитання про якість нашої цьогорічної пшениці і чи достатньо буде цього зерна для випікання хліба продовольчого. Достатньо буде і по кількості, і по якості. Ми очікуємо, що урожай пшениці поточного року буде від 18 до 20 мільйонів тонн. При цьому наше внутрішнє споживання для харчових цілей становить там до 4 мільйонів тонн. Тобто їх буде в 5 разів більше. Якщо ми говоримо про показники якості, ми бачимо, що класність там є другий, третій клас, яка якість дозволяє випікати якісні хлібобуличні вироби. В тому числі нам навіть з минулого року перехідних запасів ще було близько 2 мільйонів тонн якісної пшениці, тобто 50% від потреби. Тому в цілому урожай поточного та минулих років більш ніж достатній для забезпечення українців, і значна частина все-таки, в тому числі завдяки розблокуванню чорноморських портів, зможе бути експортована. А якщо говорити не тільки про зерно, дефіцит взагалі якогось виду зернових у нас очікується в Україні чи ні? Наразі, з точки зору посівних площ і якості посівів, ми не очікуємо дефіциту. По основних групах пшениці, ячмінь, кукуруза виробництво в рази більше, ніж споживання. Також важливо, що було посіяно значно більше гречки, ніж попередні роки. Ми цього року зможемо повністю задовільнити внутрішній ринок, і вже ціна, все вирівнюється. Треба тільки дочекатися збору. Вже з вересня-жовтня врожай може бути доступний. Аналогічна ситуація з житом, овес, сорго і інші культури. Тому з точки зору внутрішньої продовольчої безпеки, навіть цих зменшених посівних площ більш ніж достатньо для забезпечення українців якісними харчами. Так, пане Тарасе, так а що у нас, власне, з потужностями для зберігання врожаю? Яка ситуація з елеваторами? Враховуючи, що є значні перехідні залишки з попереднього року, це близько 18-20 мільйонів тонн, і ми очікуємо все-таки непоганий врожай цього року, дійсно буде таки напружена ситуація зі зберіганням, бо був обмежений експорт. Ми бачимо, що в порівнянні з попередніми роками може бути дефіцит відповідних потужностей по зберіганню в межах там від 15 до 20 мільйонів тонн, в залежності від того, яка буде кінцева врожайність і від того, якими темпами розпочнеться експорт чорноморських портів. Але для того, щоб цей дефіцит не зіпсувався, щоб не втратити цю продукцію, уже йде активна підготовка. Буде можливість зберігати в таких тимчасових засобах пластикові мішки місткістю 200 тонн кожен. Їх можна розміщувати в тому числі на підприємстві або навіть на полі безпосереднього фермера. Запустився, відновився, скоріше, роботу вітчизняний виробник таких мішків, які знаходяться в ірпінській зоні. Були пошкоджені, але вони молодці, запустили, вже випустили в липні, в серпні збільшують виробництво. Також вчора парламент відмінив мита на імпортні засоби з тимчасового зберігання зернових. Ми бачимо, що активно вони будуть заїжджати. І є потенційно безкоштовна благодійна допомога, знову ж цих рукавів, для невеликих виробників. Тому комплекс цих заходів дозволить все-таки закласти зерно у відповідні елементи тимчасового зберігання, де воно може лежати навіть за потреби до півтора року. От ви, власне, випередили моє запитання, тому що хотів поточнити, так, як на практиці ось ці рукави і ось ці мішки працюють, скільки може зерно зберігатися. Тому давайте відразу до наступного питання. Воно стосується розблокування зернового експорту. Чи відомо на даний момент, коли буде відправлене перше судно із українським зерном? Ще зроблю маленьке уточнення. В нас вже є практичний досвід цих рукавах зберігати мінімум 12 місяців, а дійсно можна до 18 місяців. Щодо експорту, Координаційна рада, як ви говорили сьогодні, запрацювала вчора в Стамбулі. Маршрути військові затвердили. Технічна підготовка портової інфраструктури на фініші. Тому тут день
не будемо завчасно говорити, але протягом цього тижня очікуємо, що перші судна попливуть. І далі надіємося, що все-таки всі сторони, в тому числі Росія, під контролем міжнародних партнерів, дотримуються зобов'язань і все-таки безпечно зможуть ці судна на постійній основі з серпня запливати до та випливати з українських чорноморських портів, а саме Чорноморськ, Одеса та Південний. Зрозуміло, дякуємо вам, пане Тарасе, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Говорили ми і про розблокування зернового експорту, і дякую про вам. Прогнози Міністерства агрополітики щодо жнив і взагалі ситуації із хлібом і зерном в Україні.